Послання 737. Матір Спасіння. Поділ у світі, який буде введений через Гога і магога, розділить сім'ї на дві частини. понеділок, 18 березня 2013 року Божого 19.35. Моя дитино. Ти ніколи не повинна сумніватися. У важливості цієї місії ані дозволяти, щоб напади на тебе відвертали твою увагу від мого улюбленого сина. Мій син через свою любов і милосердя розкриває світові плани Злого Духа, який прагне викрасти душі перед кінцем часів. Цей підступний план розроблявся протягом. Дуже довгого часу і спрямований проти всіх Божих дітей масонськими силами, які віддані Злому Духові. Нехай ніхто не сумнівається щодо пророцтв, об'явлених візіонером і провидцям впродовж століть мною, вашою матір'ю. Діти, ви не повинні боятися, натомість, ви повинні бути сповнені надії і радості. Адже час нового неба і нової землі вже близький, і Божі діти будуть остаточно звільнені від зла, якого кожен з вас досвідчує протягом усього свого життя. Цей час був передбачений в книзі мого Отця саме тому ви повинні прийняти правду, що міститься в книзі Апокаліпсису Откровення. Якщо ж ви не приймаєте книгу Откровення, дану Йоаннові, то ви не можете сказати, що приймаєте решту книги Найсвятішої Біблії. Багато з того, що має надійти, буде важким і болісним, тому що поділ у світі, який буде введений через Гога і Магога, розділить сім'ї на дві частини. Злі інтриги і підступні плани. Складені лже пророком і Антихристом, будуть найбільшим обманом від часів, коли фарисеї відкинули мого сина. Тоді, коли фарисеї відкинули мого сина, вони перешкодили наданню правди Божим дітям це призвело до зменшення числа послідовників мого сина під час його перебування на землі і перешкодили їм стати християнами. Те ж саме буде і з тими двома, які нестимуть образ добра, але так багато Божих дітей зведуть на манівці. Вони багатьох засліплять на правду, коли величезні зміни, які будуть введені ними під час їхнього правління, відірвуть людей від Божих законів. Вони будуть говорити Божим дітям, що зло є прийнятним і що певні гріхи. Не ображають Бога. Люди повірять їм і в результаті відвернуться від Бога. Моліться, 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 щоб їхнє правління було коротким, щоб правда восторжествувала, і щоб церква мого сина на землі могла залишитись неушкодженою. Ваша улюблена мати, матір, спасіння.